Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. Сьогодні поговоримо про те, як підвищити якість послуг громадського транспорту в Миколаєві. Сьогоднішній ефір буде не схожий на попередній. Сьогодні ми зв'яжемося в прямому ефірі з нашими колегами зі Львова, щоб послухати, як вони вирішили чи вирішують проблеми пасажироперевезень у своєму місті. Це буде трохи пізніше. А гість нашої студії – Денис Моляка, координатор програми розвитку сталої міської мобільності міста Миколаєва. Вітаю. Ми готові приймати ваші дзвінки за телефоном студії 76 92 33. Якщо є запитання, побажання, у нас залишається вже трошки менше 25 хвилин, ну і плюс ще буде телеміст зі Львовом також, протягом котрого ми не зможемо відповісти, ясна річ. Ну, по-перше, Денисе, ми з вами перед програмою поговорили, і ви готові розповісти про глибинні причини тої ситуації, яка склалася у сфері громадського транспорту Миколаєва. Ну, основні мінуси, які я можу так просто перелічити, те, що видане озброєним оком, те, що більшість рухомого складу – це невеличкі автобуси, мікроавтобуси, це безлад на зупинках, коли вони всі наввипередки один одного намагаються зупинитися, не зважаючи взагалі на інші транспортні засоби. Ну і водночас це періодичний шантаж, або ми страйкуємо, або підвищуєте плату за проїзд. Давайте по черзі спробуємо пройтися по всіх цих питаннях, а близько 30-ї хвилини ми зв'яжемося зі Львовом. Добре. Я можу починати. Так, ми цілий рік займалися насправді вивченням ситуації в транспортній системі міста, вивчали взагалі, в якому стані знаходиться мобільність міста. Дуже багато матеріалу назбирали, зробили низку рекомендацій для міста. Ну, дуже багато можна про це розповідати, але, на мій погляд, глибинна проблема є в відсутності інституціональної спроможності міської влади, зокрема управління транспорту, комплексно займатися мобільністю міста. Бо мобільність – це не лише громадський транспорт, це взагалі про безпеку руху, про можливість пересуватися і про можливість переміщувати вантажі, тобто це комплексна система. Я, до речі, вибачайте, переб'ю. Мушу повідомити, що ми намагались сьогодні до цієї студії запросити представника міського управління транспорту, але не склалося. Голова у відрядженні, заступник не зміг. Ну, таке буває, може якось іншим разом. Вони працюють, щиро кажучи, не так давно. І оці, до речі, постійні кадрові зміни – це окрема, я думаю, тема. Так, це окрема тема. Протягом року змінилися начальники. Ви сказали неспроможність чи нездатність, небажання, що скоріше, міської влади? Я думаю, що там є вади в самій структурі. Тобто в нас в місті є декілька структурних підрозділів, які займаються мобільністю. Це і департамент житлово-комунального господарства, і управління транспорту, і в деяких аспектах це і управління архітектури і землекористування. На зараз управління транспорту, воно, по суті, займається переважно організацією перевезень приватними перевізниками. Тобто вони укладають договори з приватними перевізниками, мають деякі інструменти щодо контролю їх роботи, дуже слабкі і дуже недієві. Ну і, в принципі, я б сказав, це все. Вони отримують скарги від жителів міста, проводять роз'яснювальну роботу, проводять перевірки цих перевізників, але на цьому їх, по суті, повноваження і компетенції закінчуються. Місто в замкнутому колі, системна криза сформована в транспортній системі. Місто потребує, по суті, транспортної реформи, реформи транспортної політики. І все починається з голови, тобто з міської влади. Міська влада є основним гравцем, який створює умови, які будуть вигідні як для жителів міста, так для перевізників, так і для самої влади. На сьогодні ситуація з транспортом не задовольняє жодну зі сторін. Ані перевізників, ані жителів міста, ані саму владу, по суті. Тобто це системна криза, яку треба вирішувати. Починати треба, на нашу думку, з створення повноцінного департаменту транспорту. На нашу, ви зараз про кого? Я говорю про консалтинг, про компанію, яка займалася розробкою цих рекомендацій. І про думку фахівців, які створювали цей план. Тобто має бути створено транспортний департамент з певними відділами, які будуть відповідати, як там за велосипедну інфраструктуру, відділ транспортного планування, який візьме на свою базу створену транспортну модель міста. Це така комп'ютерна програма, яка має в собі всі дані щодо мобільності міста і зможе за допомогою цієї програми виробляти певні сценарії, певні рішення,
які будуть підтверджуватися інструментом транспортного планування. Щоб ці рішення не були просто вигадані або політичні, щоб вони були науково обґрунтовані. Треба створити такий департамент. Я просто уточнюю, те, про що ви зараз говорите, це не так виглядає, не наче вже треба з нуля все треба починати. Майже. У нас цієї системи взагалі не було. А як вирішувалися питання? Ну, останні 25 років, вони, по суті, це була така система, тенденція деградації. Тобто, поступово громадський транспорт, він руйнувався. Ми бачимо, що закривалося трамвайне депо. Деякі перспективні гілки трамвайні, вони забудовувалися, заасфальтовувалися. В нас збільшувалася кількість маршруток. Колись міста були, якщо ви пам'ятаєте, ці гармошки і каруси, великі автобуси великої місткості. Зараз у міста немає жодного автобусу. Тобто, місто йшло поступово. По маршруту бігають великі, але, здається, такі гармошки немає. Так, вони є, не гармошки, вони є, але вони не належать місту. Це приватного перевізника. Я окремо хотів зупинитися. Але транспортна система міста планомірно деградувала. Тобто, ніякого розвитку майже не було. Тобто, місто, як законодавець, да, воно зараз, на жаль, дуже неефективно діє. Тому ми запропонували ряд заходів, презентували його на минулому тижні. Мер сказав, щоб ми допомогли управлінню транспорту сформувати конкретний план дій на рік, що треба робити. Тобто проблем дуже багато, і тут ми розробили приблизно 70 заходів, які потребує місто, щоб вдосконалити транспортну систему на наступні там 5-10 років. Ви говорите про поступову деградацію, і тим не менш, в минулому році була прийнята програма. Так. Програма, координатором якої, власне, ви є, програма розвитку сталої міської мобільності міста Миколаєва. Вона розрахована на 2 роки, так, це вже я побачив на сайті міської ради. Ну, по-перше, наскільки складно було цю програму прийняти, чи був відгук у депутатів і у відповідних структур міських? Я б сказав, що не дуже складно було. Насправді ця проблема назрівала дуже давно, і самі депутати неодноразово багато проєктів і ініціатив вони, скажімо так, робили на корню, тому що казали, що немає обґрунтування, немає транспортної моделі, транспортна система взагалі не досліджена, тому не зрозуміло, як витрачати ефективніші гроші. Тому, насправді, секретар міської ради тоді ініціювала створення цієї програми, депутати її підтримали, ухвалили, і протягом року ми займалися розробкою певних елементів цієї програми. Це як комплексне опитування мобільності, куди жителі їздять, звідки, з якою метою, на якому транспорті. Це дослідження пасажиропотоків, дослідження інтенсивності руху, комплексний аналіз безпеки руху в місті Миколаєві. Тобто ми створили перші в Україні, це перше місто, яке за свій кошт створило транспортну модель. Це комп'ютерна програма, яка дозволяє тестувати ті чи інші сценарії розвитку транспорту, щоб експериментувати на симуляторі, а не на жителях міста. Також ми створили план спросування велосипедної мобільності і певний ряд заходів, пріоритетів, цілей заходів по розвитку транспортної системи. Також ми розробили низку індикаторів, по яких можна визначити поступ взагалі, чи є розвиток в транспортній системі, чи немає. Тобто, треба йти від загального від общого к частному. Ми почали з загального. Щоб зрозуміти, куди ми рухаємося, треба зрозуміти, де ми є зараз. Тобто цю роботу ми провели в цьому році. В першу чергу, так зрозумію, було проаналізовано стан ситуацію. Динаміка, яка тенденція за останні роки? Ви сказали вже, що погіршується стан транспорту і зменшується, так? Так, дійсно. Це стосується і маршрутних таксі, так званих, і трамваїв-тролейбусів? В нас спостерігалася тенденція по збільшенню кількості ДТП, по кількості травмованих і загиблих. Лише в минулому році загинуло 40 людей в Миколаєві, до цього було 50. Тобто в нас величезна проблема з безпекою руху. Тому ми розробили для міста 10 схем організації дорожнього руху, які мають на меті. Я зараз маю на увазі рухомий склад, тобто кількість транспорту зменшується, ви про це говорили. Да, кількість, і погіршується, і зменшується. І погіршується, і зменшується, і зношується. Про безпеку ми ще поговоримо. Да, тобто, як
рухомого складу приватних перевізників, так насправді і рухомого складу КП «Електротрансу». То дуже багато старої техніки, яка потребує оновлення. Місто потребує реально нового рухомого складу, ну, більш якісного і безпечного. В цьому році дуже багато говорили про те, що планується закупити чи 10, чи навіть кілька десятків нових автобусів середньої великої місткості. Поступово це питання відтягується, гроші, якщо з'являються, витрачаються на щось інше. Якщо вам відомо певні якісь терміни визначені, коли саме з'являться нові автобуси, Миколаїв? Спочатку автобуси, а там уже. Наскільки я знаю, зараз місто готується до придбання 23 автобусів середньої місткості, МАЗ-206, якщо не помиляюся. Коли це станеться, мені складно сказати, тому що всі обіцянки зазвичай не здійснюються через ті чи інші причини. Я так розумію, що ми вже можемо спробувати зв'язатися з нашими колегами у Львові. Там Іван Кафедів на цю ж тему, але зі львівською специфікою говорить зі своїми гостями. Ми можемо переходити на Львів? А я ще раз заявляю, що ініціаторами впровадження електронного квитка студії Львівську ми вже бачимо. Саме приватні перевізники. І на сьогоднішній день ми очікуємо з нетерпінням, коли цей електронний квиток буде. Зараз спробуємо також і щоб нас почули. Може, трошки згодом. Колеги з Миколаєва, мій колега Федір Бондар. Тож, доброго вечора, Федір. Доброго вечора. Доброго вечора, Іванко. Будь ласка, Іванко, хто у вас в студії? Скажіть нам. Добре, вас чуємо, Федір? Ми вас чуємо. Доброго вечора, Іванко, за примка. Тож, перш за все... Федір, у нас у студії поруч зі мною Олег Партуйка, це виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Львова, та Іван Велійка, голова Асоціації перевізників Львівщини. Дякую. У нас в студії координатор програми розвитку сталої міської мобільності міста Миколаєва Денис Моляка. Миколаєва, так, щоб з розумінням поставилась до цієї технічної ситуації. Тож, перше запитання до вашого гостя, до пана Дениса. Яка ситуація у Миколаєві з пільгами на проїзд? Дякую за запитання. В місті Миколаєві ситуація дуже складна. В нас управління транспорту майже щоденно отримує скарги про те, що приватні перевізники відмовляються провозити пільгові категорії населення, виникають конфлікти, вони виникають майже щоденно. І це вже така системна проблема, яка тільки погіршується і не вирішується дуже багато років. І насправді все через те, що місто має змінити правила гри. Хоча в нас є один перевізник, який провозить пільгові категорії населення і отримує за цю роботу компенсацію з бюджету міста. В нього є рухомий склад великої місткості, але, на жаль, це лише один перевізник. І всіх перевізників, поки не буде впроваджено електронний квиток, дуже складно перевести на інші правила гри, на іншу систему взагалі роботи. Тому що громадський транспорт в Миколаєві передбачає, мабуть, як у Львові, збір виручки водіями, і це і є системна така проблема. Іванко. Денисе, ще одне питання. Чи вже проводився у Миколаєві конкурс для перевізників згідно постанови 1081? Ні, ще конкурс не проводився. В нас конкурс проводився декілька років тому, і новий конкурс ще не проводився. Федір, чи є у вас запитання до гостей, які у мене у студії?
Так, звісно, я не дуже добре володію ситуацією у Львові. Я на початку нашої програми про ситуацію в Миколаєві озвучив одну з найбільших проблем, те, що більшість рухомого складу у нас – це мікроавтобуси, маленькі, дуже багато з них у технічно в дуже поганому стані, і проблема придбання містом або приватними перевізниками автобусів середньої хоча б або великої місткості не вирішується дуже-дуже багато років. Як із цим у Львові, якщо це є проблемою, як ви її вирішуєте? Дякую за запитання. У місті Львові ситуація трішки, напевно, краща з великобритним транспортом, оскільки ми вже мали до цього року декілька, десятки автобусів, які обслуговують комунальне АТП великогабаритні. В цьому році ми придбали 100 автобусів МАЗ великогабаритних і також 50 автобусів «Електрон». Крім того, в нас є в комунальному підприємстві ще 65 електронів, які були придбані швидше. Також нові «Атамани», «Чази». Також приватний перевізник в 2016 році, якщо ви помиляєте, закупив теж 8 автобусів нових з низьким рівнем підлоги задньої площадки. Також ми питання конкурсу в цьому році провели. І, власне, як казала ведуча, в новій постанові 1031 зі змінами вже передбачено умови конкурсу і договору оновлення рухомого складу до кінця 2019 року на 35%, починаючи з 2020 на 50%. Тому всі перевізники зобов'язані за домов договору конкурсу оновити рухомий склад. Це така була і позиція наша міська. В подальшому також ми плануємо наступному році закупити ще 100 автобусів низькопідлогових. Тому ми працюємо на покращенні якості сервісу обслуговування мешканців Львова в галузі транспортних перевезень. Так, Федір. Якщо можна ще одне запитання, постараюсь стисло. Говорячи знову ж таки про рухомий склад і про автобуси великої місткості здебільшого. Свого часу і Миколаїв, і Львів постраждали від однієї сім'ї, від братів Чуркіних. Один з них почав, так би мовити, керувати на нашому суднобудівному заводі Чорноморському, інший на Львівському автобусному. Як сьогодні працює Львівський автобусний завод, які обсяги? Тому що, коли йдеться про закупівлю автобусів, навіть для Миколаєва, чомусь розглядає це варіант білоруський, можливо, з Європи, в тому числі ті, що були в використанні автобуси. А як з нашим виробником справи? Дякуємо за запитання. Так, пане. На сьогоднішній день ми можемо констатувати неприємний факт, що флагман автобусобудування, Львівський автобусний завод, на сьогоднішній день практично не працює. Це на сьогодні у Львові є інший виробник автобусної техніки, це «Електронмаш», який випускає автобуси великої вмістимості, який випускає тролейбуси і сьогодні активно працює над впровадженням серійне виробництво електробусів. Але, на жаль, потужності цього заводу не дозволяють задовільнити потреби навіть міста Львова в нових автобусів, тому міська влада прийняла рішення і цього року було закуплено, крім електронів, які випускає наш львівський автобусовиробник, 100 МАЗів в Мінського автобусного заводу. Дякуємо вам за відповідь. Дякуємо колегам із Миколаєва за спілкування. І продовжуємо нашу розмову про громадський транспорт Львова і яких змін чекати. Ну і ми продовжимо. У нас залишається близько 5 хвилин на те, щоб поговорити ще про транспорт Миколаєва. Ну, безпека, про яку ви вже згадали, безпека руху, безпека пасажирів, безпека пішоходів. Я хочу невеличкий такий екскурс в історію зробити. Трошки більше року тому, 5 грудня минулого року, в іншій програмі, але у цій самій студії, ми разом з Денисом спілкувалися, і був також гостем тоді начальник сектору безпеки дорожнього руху патрульної поліції Миколаєва Денис Котиньов. Я поцікавився у Дениса Котиньова,
про проблемну зупинку, ну, зупинку в лапках, тому що фактично там зупиняються маршрутні мікроавтобуси, хоча фактично права такого не мають, наскільки я розумію. Йдеться про зупинку Центральний ринок, безпосередньо під нашою телестудією, на розі там, де маршрутки зупинялися і зупиняються. Ось що тоді сказав начальник сектору безпеки дорожнього руху, будь ласка. Буквально ось спуститися від нашої телерадіокомпанії, зупинка, так називається, зупинка Центральний ринок. Маршрутки зупиняються безпосередньо на повороті, перекривають його, там, здається, і знаку немає зупинки. Наскільки це законно? 10 метрів пішохідного переходу, правилом встановлена зупинка. А якщо зупинка просто перекривається заїзд, поворот, це як? Нормально? Ні, це не нормально, це нонсенс, такого не повинно бути. Вже цього року, 8 серпня, у цій же студії я поцікавився, наскільки це нормальна ситуація, у начальника управління патрульної поліції Миколаївської області Віталія Даніли. На жаль, так, ви праві, проблемне місце. Всі хочуть побистріше проїхати, а більше того, я не розумію громадян. Безпека. Вони бачать, що порушується правила дорожнього руху, мені потрібно вийти от саме тут і саме зараз, відкрити мені двері. Я розумію, що, можливо, це більш комфортніше, але, не дай Бог, хтось, будь-який інший транспортний засіб, який не побачив, що зупинився маршрутно-транспортний засіб не встановленому місці, розуміє, що там не повинно бути маршрутно-транспортного засобу, влетить. Які будуть наслідки? Додав Віталій Даніла, наскільки це небезпечно. Ну і 3 години тому перед ефіром я вийшов і зафіксував, що відбувається сьогодні на цьому самому місці. Будь ласка. Ми то можемо. Одна з таких основних причин, що на проспекті Центральному надвелика кількість маршрутів, які дублюють один одного, і також це рухомий склад маленької місткості. Через це ми бачимо таку надмірну кількість маршрутів. Вони намагаються переганяти один одного, вони конкурують один з одним, тому ми маємо таку ситуацію. Також в нас не створені якісні схеми організації дорожнього руху, це і схеми розміщення зупинок, розмітки, комплексні, які б розглядали взагалі ситуацію від фасаду до фасаду, повністю. Ну, хоча ось метрів 30-40, тролейбусна зупинка офіційно, тролейбуси зупиняються лише там. 100 метрів вище зупинка Рюміна, майже обладнана. Ну, проблема глибше. Проблема в тому, що дуже багато рухомого складу малої місткості. Дуже багато маршрутів сконцентровано саме на проспекті Центральному. Вони заважають, так. Да. Вони у нас є дзвінок, вибачайте, що довелось чекати. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. У мене запитання до вашого гостя. Будь ласка, скажіть, будь ласка, от мікрорайон Соляні, дуже погане транспортне сполучення маршрутки і ще гірша справа з тролейбусами. Зросли інтервали по 6-му маршруту, наприклад, до 15 хвилин в день. А останній тролейбус відходить з 3-ї військової приблизно о 19:00. 7-й та 9-й тролейбуси стали зовсім рідкі гості в Соляних. Ваш коментар з цього приводу та ваше бачення вирішення цієї проблеми. Ну і потім передати. Дякуємо. І потім можете передати, в принципі, в управління. Так. Ми вже передали наш коментар. Ми для міста розробили план оптимізації транспортної мережі міста. Це повністю, які мають бути в міста маршрути, щоб забезпечити всі райони міста якісною транспортною послугою. Які мають бути інтервали, який рухомий склад. Дійсно, та ситуація, яка є зараз, вона не задовільняє попит жителів Миколаєва. Тут треба закупати новий рухомий склад місту, збільшувати інтервали і робити акцент на електротранспорті. Вибачте, зменшувати інтервали, але зробити більш рухомий склад. Насправді інтервали зараз на центральному проспекті дуже маленькі, але маленький рухомий склад. Тому вони ходять майже з інтервалом там іноді півхвилини, хвилина. Через це ми бачимо ці скупчення. А наскільки реально, щоб ті ж самі тролейбуси бігали, ну, хоча б до 10-ї години вечора?
Наскільки це реально? Це ну, так само через недостатню кількість машин? І машин, і водіїв, і взагалі електротранспорт потребує більших інвестицій в рухомий склад, в модернізацію контактної мережі, в навчання водіїв, в залучення нових водіїв, тому що ну, проблема є. Коли говорять про те, що необхідно закупити автобуси більшої місткості, кажуть, а що ж робити цим водіям, котрі зараз на цих мікроавтобусах бігають? Може їм якось перевчитися на трамваї, тролейбуси? Якщо будуть нові машини? Якщо будуть нові машини, якщо будуть створені їм якісні умови роботи, соціальний пакет, хороша зарплата, і якщо це буде престижна робота, тоді ясна річ, що їх можна і залучити і на комунальний транспорт. Дякую, Денисе. Будемо цікавитися далі, як виконується ця програма. Ну і напевно цією програмою не обмежиться вирішення проблем пасажирів перевезень в Миколаєві. Дякую, дякую всім, хто був з нами. До зустрічі.